Рубрика «Гість», і сьогодні гість незвичний, можливо, через те, що ми дуже мало про це знаємо, але зараз будемо дізнаватися, що ж, не буду вас інтригувати, друзі. В гостях у нас сьогодні Вадим Свистун, це голова клубу «Голуби Вінничини». Справа в тому, що зараз на Вінничині, виявляється, відроджують такий голубиний спорт. Хто, можливо, не чув, то зараз дивується, ще трішечки гучності додасть телевізор, чи я не помилився. Милився, коли формулював цю думку. Принаймні, зараз будемо допитуватися. Все потрошечки. Доброго ранку, пане Вадиме. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Ви є, власне, голова клубу «Голуби Вінничини». Розкажіть, власне, скільки вже часу ви є, скажімо так, головою вашого клубу, чим він займається і чому ось, я не знаю, можливо, в інших областях теж розвинений такий вид спорту. Принаймні, ми про це дуже мало знаємо, через те давайте розповідаємо. Да, я являюсь вже другий рік головою клубу Вінницького клубу. Ну, в кожній області, куточку України, як це правильно сказати, є клуби. Це в нас так трошки мало розвинутий в Вінниці, що в нас небагата кількість чоловік змагається в других городах. Набагато побільше. Ну, ми стараємося, надіємося, що в нас теж буде більше. Змагання починаємо. Це було вже перше змагання у нас. Їх має ще відбутися 10 або 11. Починаємо голубів тренувати самі з 20 там, кілометрів і кінчається 100. І зачетний вже в нас льот був 150 кілометрів. Тоді слідуючий льот 200 кілометрів, тоді 300 і так далі поїхали. 10-11 – це на рік, да, відбувається? Це до липня місяця вони будуть тривати, кожну суботу, неділю. Скільки учасників, так? Скільки представників від учасників? Мало бути 23, а на перший льот з'явилося тільки 17. От я так відразу чомусь уявляю в голові, що вони там десь сидять, кожен по своїх домівках, ви їм повістки, як воєнкомат висилаєте, і вони такі прилітають, а хтось не з'являється. Ну, звісно, жарти жартами. Скажіть, голуби, які спеціальні породи вирощуються? Почтові. Звичайні. Ага, почтові такі. Якесь в них, мабуть, спеціальне харчування, раціон, режим дня, я не знаю, можливо, вони там тренуються. Спортсмени йдуть в спортзал, там якісь тренажери тягають. Вантаж там на витривалість, я не знаю. Як взагалі відбувається, відбувається тренування? Вони не так, як ці голуби гуляють. В них кожен все по графіку, їсти по графіку. Тренування теж там випустив, вони політали час. Годину самки літають, годину самці літають. І все, вони все время знаходяться в своєму голубникові. Як взагалі, в моїй голові не вкладається, як можна голуба навчити, що йому от з однієї точки, він чи з одного населеного пункту? Летить до своєї домівки, до свого гнізда. І перед змаганнями, вони цілу зиму, як все починається, цілу зиму вони сидять самець від самки віддільно. Ізольовані, так? Да. Тоді 1 березня я їх всадю в пари, вони виводять кожна пара там по одному голубу. Бенятку. І тоді я їх розділяю. І в них же, особливо у молодих голубів, є тяга до гнізда, бо як в нього не буде тяги до гнізда, він може там десь сісти до другого голубовода. І може просто там лишитись, в нього не буде такого більше. Знайти собі іншу домівку. Да. Виявляється, це таким чином ви програмуєте, що відділяєте на певний час його від гнізда, і він повертається. Да. Тобто, кажучи, в Вінниці, воно таке, в Вінниці базується, наприклад, їхня тренувальна база і гніздо. Ви їдете за кільканадцять або сотень кілометрів в інше місто, в інший населений пункт, тоді його відпускаєте і він повинен повернутися до своєї домівки. Ну, є різні методи, довцовий метод, там, давайте про методи, бо це цікаво, насправді. Ми то про це справді не знаємо і допитуємося. Мотивація голуба, що чим швидше він повернувся додому, від чого залежить від тренера. Чим голуб, щоб чим кращий результат показав.
треба його якось мотивувати, щоб є, що, як там, наприклад, тільки голубенятко має лупитися з яїчка, забираєш ця голуб, кладеться в клітку і відправляється на змагання. Воно, особливо голубка, прилітає дуже швидко. Повертається до своєї дитини. А голубка виявляється, що більше мотивована, її материнський інстинкт голубки тримає. Голубки лучше летять, краще. І кращу швидкість, і більш прив'язані до дому. Чим голуби. Голуб, до потомства. Да, голубку кидаєш в клітку, вони собі сіли і сидять, завмерли, а голуби більш такі повуркують там собі, витратять свою силу. А як хороший голуб, він сів і завмер, і жде, коли його тільки випустять. Тобто вони ще навіть енергію. По характеру, наскільки відрізняються, і ви їх, мабуть, що вивчаєте роками, звикаєте до своїх підданих чи вихованців, я не знаю, як ви їх називаєте, підопічних, можливо. Спортсмени називають. Клас. Скажіть, чи траплялося таке, що от дійсно відправили голубу, а він в другу сторону полетів, Є дуже багато случаїв таких. В цьому році вже в мене з початку тренувань десь десяток голубів загубилося. Ну все ж хищник, машина може, він може на дорогу сісти, машина збити. Дуже багато факторів, що голуб може пропасти. А може зацікавитись іншою голубкою по дорозі? Може зацікавитись іншою голубкою. Все може бути. Хороший завжди вдома. А, так. От. Який хороший сім'янин, власне. Скажіть про раціон харчування. Чим ви їх годуєте? Що вони їдять? І чого категорично не можна їм давати в раціон харчування? Вони їдять, як розмножуються. Один корм їдять, як нальоти, зовсім інший корм. Як спортсмени мають певне якесь зерно, так? Звісно, на як розмножуються, їдять 13 видів зерна. Ого. Там пшениця, горох, кукурудза, сімочка, сорго біле, сорго красне, просо біле, просо красне, рапс. 13 видів це я цьому році їм давав. А як на змагання, більш легкий корм. Угу. Так, як спортсмени, дійсно, да, обмежують. Ячмінь, пшениця, кукуруза, рис. Перед самими змаганнями безпосередньо ви якось їх менше годуєте, чи навпаки більше, щоб він там не відволікався на полювання? І води, особливо їм, щоб він щоб вистачало, добре напоїтися, щоб попити. Так? А після змагань треба дати голубу кількість вітамінів, які, щоб він чим швидше встановився, бо чим швидше встановиться, тим менше факторів, що до нього якась там болість чіпиться. Бо в нього організм прилітає обеслаблений, йому треба чим швидше встановитися. Набратися сил. Скажіть, будь ласка, якщо порівняти з минулими олімпіадами, конкурсами, чи є тенденція до того, що збільшується кількість людей, які хочуть от спробувати випробувати своїх голубів у такому спорті? В цьому році вже трошки лучше, може, де з кожним роком більш краще в Вінниці. Більш пару чоловік вже молодого віку появилися, дуже радує, що. Чи все ж таки займаються і молодь більше? Да, бо всі, виходить, тільки вже лишились одні старше 40 років, 50. Такі заядлі, що вже роками цим займаються, такі олдскульщики. Скажіть, тенденція, Таня запитала все-таки, так, до збільшення. Чи карантин цьогорічний якось вам перешкодив, чи ви змінили формат, чи якось плани ваші, власне? На тиждень пізніше почали змагання, а там в других областях, то вони більш раніше, ще на пару тижнів починають раніше. Встигло. Як карантин був, то перенесли трошки змагання на пару тижнів. Угу. Все нормально, голуби не являються переносчиками цього коронавірусу. Є таке. І про сам процес, от мені цікаво, можливо, ви їх то розрізняєте, мені вони все ж таки більше, скажімо так, якщо можна висловитись, на одне лице. Я так розумію, що птаху або якось чіпують, або якось підписують, щоб знати, який голуб з якої клітки. Тобто, хто, власне, переміг, як це відбувається? Збираємося ми, наприклад, кожну суботу там
вечором 6 годин. Так. І починаємо їх, в кого є електронна прильотка, це такий маленький комп'ютер, забувається тоді, да, голуб, номер кольця голуба, в кожного голуба є кольцо своє. Так. Це як в людини паспорт такий. Ну, тож, окремий ідентифікаційний такий елемент. І забивається туди, тоді реєструється їх, там розпечатується бумажка така, там список цих голубів. І тоді цей голуб вже прилітає, власник бере ці часи, вчіпляє до цієї прильотки, голуб прилітає, сідає і на цьому комп'ютері вибиває номер голуба, время і дата, коли він прилетів. Тобто... І тоді я ці результати беру знову, він привозить ці часи, я вставляю матрицю, розпечатаю на принтері і вбиваю в програму, і воно считає програма, чий голуб перший, чий другий. Тобто є певна база. Не можна сказати, да, а мій вже прилетів там о такій-то, такій-то годині. Воно, да, все реєструється. Да. А є вдруге ще, що людини немає цієї електронної системи, то вчіпляється голубу резинове кільце таке, там 4 цифри, він її не бачить. Ага. Записується, і тоді, наприклад, до вас дзвонить, каже, ви кажете, время таке-то, він каже, номер голуба. Номер голуба, ага. Такий-то, такий-то, і номер резинки. Тоді так само вводиться це время, голуб, і програма розподіляє, чи перший, чи другий. Ага. Ще таке запитання. Не знаю, професійне, непрофесійне. У вас не були якісь такі потяги до вивчення орнітології, до вивчення поведінки птахів? Ну, звідки взагалі виникла така зацікавленість? Любов до голубів. Чи так історично склалося? Можливо, я не знаю. Можливо, розкажіть про свою рідні історію. Рідні займалися. Ну, все порадив. Начало ще з 8 чи 7 років. У мене товариш зловив цього такого павліна красивим хвостом. Ага. Ми думали, що це цирк їхав і десь він загубився, ми почали його держати, а тоді там на Київській знайшли, що теж людина займалась голубами, ми купили в нього по парі голубів і з цього все почалося. А з павліном що сталося? Теж, він його забрав собі, ага, знайшов до нього пару. Пару і почав, да, займатися вирощуванням. І так все почалося. Круто. Ну не з'ясували, де він там загубився, чи втік з зоопарку? Не знаю, де він. Ну, знайшли, просто йшли, гуляли, тут подивилися, що необичний птах такий. Скільки ви зараз маєте голубів? Десь до сотні штук. До сотні? І в кожного є 4 голубинника, там молоді окремо, розплодові окремо, і льотні самки самцями окремо. Це повинно, треба мати якусь таку суттєву територію і, мабуть, ви не живете... за межами села, за межами міста. А, ви у приватному будинку маєте. Ну. Біля сотні. І ще про цифри. Якщо є у вас такі дані, на яку найдалі відстань, зрозуміло, що з поверненням, можливо, з власного досвіду ось літають поштові голуби? Ну, в нас саме далі літали в нашому клубі 700 кілометрів. 700 кілометрів. За, ого! Та й за день це в 6 часов там десь пів-шосто випустили, і вони вже в 4 години були. Пів-шостого вранці, да, випускаємо. І в 4 там пів-п'ятого. І в 4. Солідно, 700 кілометрів. Це потрібно. Все залежить, яка погода. Ага. О, до речі, про погоду. Як погода хороша, добра, без дощу, без. Тобто без дощу, без грози, без, да, бурі. Дощ теж можна. Дощ, вітер, це який їм попутний, непопутний, все залежить. Як вітер їм в спину ще дує, то їх воно... То ще прискорює. Да, ще бистріше. А взагалі ви плануєте змагання, ну, дивлячись на погоду, чи... Ми переносимо. Не переносимо? Переносимо. А, переносимо. Ну, мали ж бути в неділі, подивились, що дощ. Можна дуже багато голубів, вони будуть цей дощ обходити стороною. Угу. Щоб не заблудили, да, щоб не втратити, то ви... Переносимо змагання. Ну, круто. Я не знаю, тут допитуватися можна справді, друзі, тут дуже довго. Тут можна говорити. Да. Таку міні-лекцію, якщо вас справді зацікавило, ми нагадаємо ще раз, це Вадим Свистун, голова клубу «Голуби Вінничі», на сьогодні був у нашій програмі.